Le prochain artiste est un artiste que nous avons reçu en interview. Il s'appelle Paul Manandiz, un Français vivant en Ukraine, et sa chanson est Zachelou. The next artist is an artist we receive in an interview. He's living in Ukraine, and his name is Paul Manandiz, and his song is Zachelou. Торкнись до мене поглядом, моє біляве золото. Торкнись до мене подихом, як можеш тілок іти. Назви мене коханою, сьогодні нею стану я. Накриється туманами, що це не назавжди. Зацілую я тебе, зацілую, хай ревнує цілий світ, хай ревнує. Зацілую я тебе, зацілую, нецілувану троянду мою. Зацілую я тебе, закохаю, хай страждає цілий світ, хай страждає. Чи для нас настане завтра, не знаю, та сьогодні тебе я люблю. На дві сторінки станемо долинами, тюльпанами, розквітнемо, зам'янемо, бувало так не раз. Покриє землю ранами, де ми були коханими, та в пам'яті кохані. Зацілую я тебе, зацілую, хай ревнує цілий світ, хай ревнує. Зацілую я тебе, зацілую, нецілувану троянду мою. Зацілую я тебе, закохаю, хай страждає цілий світ, хай страждає. Чи для нас настане завтра, не знаю, та сьогодні тебе я люблю. Зацілую. Зацілую, хай ревнує цілий світ, хай ревнує. Зацілую я тебе, зацілую, нецілувану троянду мою. Зацілую я тебе, закохаю, хай страждає цілий світ, хай страждає. Чи для нас настане завтра, не знаю, за сьогодні тебе я люблю. Paul Manandiz sur 242 Radio dans mon émission Just Like Emma. It was Paul Manandiz on 242 Radio UK in my radio show Just Like Emma. I was singing Zachelou. Paul Manandiz avec sa nouvelle chanson Zachelou.